Пан Сергій симптоми COVID-19 у себе виявив ще наприкінці березня. Звернувся до сімейного лікаря, і той направив його на обстеження. Висока температура, кашель і хрипи в легенях спонукали медиків розмістити хворого на стаціонар до Тячівської районної лікарні. Додамо, що перед поступленням до медустанови на прохання самого пацієнта був проведений експрес-тест, який показав негативний результат. При виписці, знову ж на прохання моє, у мене були відібрані був відібраний експрес-тест. На жаль, він показав позитивний результат. Оперативно я був зразу ж ізольований в лікарні, в інфекційному відділенні в окремій палаті під наглядом медсестри і лікаря. 6 квітня від мене відібрали аналіз на ПЛР. 8-го фактично вечором отримали результат. Він був позитивний, я знаходився на ізоляції. Пролікувавшись кілька днів в стаціонарі і потрохи одужуючи, пан Сергій отримав дозвіл від лікаря на продовження лікування вдома. 9 числа було прийнято рішення, оскільки в мене вже 5-й день, нема відсутня температура і будь-які скарги на самопочуття. 9 числа було прийнято рішення відправити мене на самоізоляцію додому, оскільки є можливість вдома бути на самоізоляції, окремі приміщення, окремі санузли, окреме місце для прийому пищі, їди, і я опинився вдома. 13 квітня від пана Сергія та членів його родини, двох дітей, дружини та тещі, якій 71 рік та яка знаходиться в групі ризику, були відібрані тести на ПЛР. З 13 числа по сьогоднішній день нам невідомо, які тести ПЛР, який результат цього є. З чим це зв'язано, мені важко відповісти на це, тому що ми на це не впливаємо, оскільки знаходячись на самоізоляції, я не можу не поїхати в Ужгород, виснечу. На звертання до сімейного лікаря, до лікарів із районної лікарні відповіді так я і не почув до сьогоднішнього дня. Цікаво, що шукаючи правди, чоловік звертався і на урядову гарячу лінію. Судячи з того, що результатів до сьогодні нема, реагувати і там не стали. Окрім того, провівши своє невелике розслідування, пан Сергій з'ясував, що тести в той день були відібрані ще в кількох осіб, які до сьогодні також не знають, інфіковані вони чи ні. Мене тривожить ця ситуація по тій статистиці, яка подається у нас в області. Якщо у людини по 9 днів нема результатів ПЛР, але нема у 8 людей в Тячеві, які разом зі мною в той день проходили ці тести ПЛР. 8 людей до сьогоднішнього дня не знають, який у них тест, позитивний чи негативний. Доступу до лабораторії в нас наразі немає, але коментар ми отримали від обласного епідеміолога Вікторії Тимчик. Лабораторія проводить діагностичні дослідження і результати повідомляє лікуючого лікаря. Тільки лікуючого лікаря. Ми не ідентифікуємо, хто це, тому що співпраця йде із медичною мережею. Я зрозуміла, але він каже, що його лікар при ньому телефонували у лабораторію і їм не можуть сказати, де результати тестів. Тобто він і не вимагає, щоб йому надали. Він знає цю всю процедуру і каже, що от вони фактично їм обіцяли там за день-два результати, а вони 10 днів вже не можуть їх отримати. Я вам ще раз повторюю, є лабораторні результати, вони відповідно направляються до лікуючого лікаря, коли зроблені ці результати. Значить, наша лабораторія, вона працює із кінця березня кожного дня, вона не зупинялася ані на один день, і кожного дня тестується від 70 до 100 осіб, може навіть бути тестування. Тобто, і відповідно тестуються у нас хворі, підозрілі і ті особи, які я вже озвучила. Як тільки будуть отримані результати від цих осіб, вони обов'язково отримують про це інформацію від свого лікуючого лікаря. А чи є якийсь термін, протягом якого часу це допустимо? Ну, тобто, чи 10 днів це не забагато, от до того ми ведемо? Якщо це є хворі із ГРВІ контактні, це хворі з ГРВІ контактні? Ні, це ковід. Я розумію, але контактні хворі, да, контактні по ковіду, вони мали ознаки ГРВІ? Ну, оскільки він з ними проживає в одному будинку, то я не знаю, він Я вам говорю, що які контингенти підлягають на тестування. І якщо ці контингенти підлягали до тестування, то результати вони отримують, як тільки буде можливо, і вони будуть зроблені. Дякую вам дуже гарно.
Як можна було почути, конкретної відповіді, скільки люди мають чекати на результати тестів, не було озвучено. Ми не хочемо критикувати роботу лабораторії, адже розуміємо, наскільки самовіддано наразі працюють медпрацівники. Проте, який сенс у цих тестуваннях, якщо їхні результати приходять невідомо коли? Постає логічне питання, скільки людей інфіковані насправді, проте все ще про це не знають.